Але парадокс, потрапити за її залізну завісу тепер можуть навіть українці. Катерина Шипко знайшла тур-агенцію, яка туди возить. Моторошного виття мешканці японського острова Хокайдо прокинулися рано вранці. Над ними пролетіла північно-корейська ракета. Людям по гучномовцях радять заховатися у міцні будівлі. У центрі реагування намагаються дослідити траєкторію. Це вперше, коли наші системи спрацювали у Хокайдо. Японський прем'єр зброю над головами громадян вирішує не збивати. Проте оголошує регіон у небезпеці. Балістична ракета розпадається на три частини і падає в океані. Народ на вулицях шокований. Жителі Японії у небезпеці. Ми ніколи не зможемо пробачити це Північній Кореї. А у пхеньяні натомість не зупиняються. Кажуть, їхня головна мета – американська база Гуам у Тихому океані. У Вашингтоні з відповіддю поки що ясності немає. Якщо Трамп обіцяє наслідки, то його головний скажений пес, голова Пентагону Меттіс, сподівається на діалог. Президент цього ранку написав, що діалог – це не вирішення проблеми. Ми вичерпали дипломатичні шляхи з Північною Кореєю? Ні. Тим часом за ракетним спектаклом з відстані кілька десятків кілометрів у буферній зоні між двома Кореями спостерігають туристи з Сеулу. У так звану зону ДМК щодня приїжджають десятки мандрівників. Розділена по 38-й паралелі, колись єдина Корея тепер має відкриту для світу південну і закриту північну частину. Виявляється, таємнича Північна Корея не така вже й загадкова. Вирушити у подорож до країни можна просто з Києва. Хто відправляє українців до Пхеньяну та як туди потрапити? Зараз дізнаємося. Аби потрапити до найзакритішої країни світу, потрібно мати паспорт та $3000. Перша пам'ятка, яку потрібно було прочитати, що з собою брати, що не брати. Обов'язково там гіди по Северній Кореї не потрібно було брати, тому що це заборонена література. Організатор мандрівок розповідає, їхати туди безпечно. Потрібно лише знати, як себе поводити. З Києва летіти до Пекіна, а звідти до Пхеньяна. Проте визнає, побачити більше, ніж хочуть показати, не вийде. Групу в аеропорту Пхеньяні встретила два гида. Сопровождали 24 на 7. Були все время с ними, то есть в отелях, в том числе, в экскурсиях. Если какие-то невыгодные точки посещения для туристов, туда их не вели. Перед поїздкою українська група дуже хвилювалася, аби США не випустили по Кореї ракети. Та попри страх, поїхали. Водили мандрівників лише по заздалегідь узгодженому списку з пам'яток. Із головною вимогою – не робити фото професійною апаратурою. Повіз першу групу українців досвідчений мандрівник Артемій Сурін. Він відвідав уже 90 країн, проте такого не бачив ніколи. В нашій команді було чітке розуміння, когда можно, что говорить, когда лучше этого не делать и так далее. Найбільше вразила корейська реальність. Однаковий одяг мілітарі та однакові зачістки у пересічних корейців. Інтернет за $200 та магазини тільки для іноземців. Із цінами у 20 разів більшими, ніж для корейців. На прилавках побачив китайські наїдки та шампанське з Києва. Та попри караоке, ресторани та бари, які мандрівникам показали, Артемій впевнений, живуть вони з корейцями на різних планетах. Люди знаходяться абсолютно в этой реальности. Они не знают другой жизни. Когда мы спрашивали у людей, вот уже, знаете, находясь там тет-а-тет, когда уже откровенно разговоры шли, какое у вас самое большое вот счастье в жизни? Абсолютно искренне три девушки нам заявили, вот они говорят, да, действительно, самая большая радость у нас, когда мы видим улыбку нашего вождя, нашего маршала, нашего генералиссимуса Ким Чен Ына. Зображення головної гордості корейців балістичної ракети побачили скрізь. Піонери віддавали мандрівникам честь, а гіди розповідали свою корейську правду. Вважаємо, що пропаганда американців – це лож. І самі будете осуждати, що істина, що це лож. Країну передають із рук в руки вже три покоління Кімів. Першим був колишній капітан радянської армії Кім Ір Сен. Далі його син Кім Чен Ір і нарешті онук – випускник міжнародної школи в швейцарському Берні Кім Чен Ин. Вірний продовжувач справи діда веде у майбутнє країну, більшість якої не знає, що таке унітаз.
але з ядерною бомбою. Головне джерело доходів – торгівля з Китаєм. Вугілля, свинець та морські продукти дають 1,5 мільярда доларів на рік, що не завадило офіційно визнати, що в країні панує голод. Чен Ин має одну з найчисельніших армій – 1 мільйон людей. Ще 4 мільйони солдатів у резерві. Чоловіки служать 10 років, жінки – 8. Єдина корейська авіакомпанія, на озброєнні яких є навіть 2 українських Ани, літає не тільки до Китаю та Росії, а має офіси і в Берліні та Торонто. І регулярно катає дітей правлячої верхівки, які навчаються у Лондоні та Швейцарії. В країні офіційно діє ідеологія Чучхе, яка замінила марксизм-ленінізм. Головний принцип – людина вирішує все. І, здається, цю людину знають усі. Та й вирішує вона справді все. Від зачісок жінок до інтимних справ. Одружуватись чоловікам можна тільки після 27 років, жінкам – після 25. 15% населення – це ув'язнені. Причому діти відповідають за злочини батьків. І тому ростуть теж за електрифікованим колючим дротом. На відміну від 18 годин, одного робочого дня у засуджених вільні корейці працюють по 11 годин. Всі корейці згруповані у громади по 30 сімей і мають старосту. Гості без його відома заборонені. Виїзд за територію свого населеного пункту тільки за перевозками, які замовляє староста. Відвідини столиці взагалі тільки за спеціальними відрядженнями. Солодощі і м'ясо видають 4 рази на рік на великі державні свята. Утім, всі щасливі. Принаймні так каже диктор з опломбованих радіоприймачів, які приймають тільки державні хвилі. Телевізор – розкіш, їх має менше 4% людей. Але якби ви розуміли корейську, то зі здивуванням дізналися би, що минулий чемпіонат світу виграли футболісти КНДР. Правду дізнатися ніде, і це вкрай небезпечно. Тож наймолодший диктатор світу купається в любові своїх громадян. А всім, хто не згоден, показує тепер термоядерну бомбу. Як ви, вже думаєте про мандрівку в КНДР? Я поки що утримувалась. Катерина Шипко, Катерина Федорченко, Денис Савченко, ТСН Тиждень, 1+1.